На дворі мінус 15, а в чані вода плюс 43. Паритись на свіжому повітрі щороку до невеликого закарпатського села приїжджають тисячі туристів. Місцеві ентузіасти відновили традицію 400-літньої давнини. А місцина стала ще більше приваблювати туристів не лише з України та Росії. Тут вже роками відпочивають чехи, німці та угорці, розказують місцеві. Люди тут приїжджають купатись, ці чани, 10 чанів приблизно. Ну і туристів приваблюємо таким настроєм, що люди приїжджають і купаються, оздоровлюються. Ці туристи не вперше приїжджають до Закарпаття відпочивати і не зраджують традиції паритись на свіжому повітрі. Тим паче, що вони знають – вода у чанах із сірководним, який корисний для опорно-рухового апарату та нервової системи. Дуже полезні ці процедури. Після цих процедур дуже велика усталість і хочеться спати. Чан із мінеральною водою спочатку прогрівають, розпалюючи під ним вогнище. Воду нагрівають до максимально дозволеної температури – плюс 45 градусів. Різкий температурний контраст і дає неймовірні відчуття туристам. Та й температура води у річці взимку не піднімається вище 3 градусів. 10-15 хвилин прогрівають, потім горний ручійок, там окунулись і знову в чан. І така процедура, це приблизно треба десь 4-5 разів сходити в річку. Радикуліту, ревматизму та остеохондрозу – ні, кажуть приїжджі. Сірководневі ванни, стрибки у холодну воду і гарячий чай на свіжому повітрі – це зовсім інші відчуття, ніж ті, що дає класична баня. Відчуття дуже приємне, таке, наче хтось іголки вас тіло пхає. Ви просто не відчуваєте зараз морозу. Так, морозу взагалі. Купаюся другий раз в цьому році. Отравиться, розігріюся і одразу в холодну річку. Такий екстрим для тіла. І так взагалі добре для організму, полезно. Сьогодні у селі працюють 10 чанів різної місткості. Найбільший, чавунний, має 2000 літрів. Весь рік тут приймають туристів, а туристичні бази – це чи не єдина можливість для заробітку тутешньої молоді.